Цілий склад спиртної продукції, пляшки з етикетками горілчаних марок, більше 1000 літрів алкоголю. Таке багатство поліція знайшла на території приватного будинку. Кількість та обсяги знайденого вражають. Двадцятирічний молодик, якого пов'язують з розповсюдженням нелегального алкоголю, спілкуватися з журналістами відмовився. Сусіди ж обурені та схвильовані. Кажуть, не думали, що парубок міг таким займатися. Коли літом малий був, заробляв всі гроші, там де-то нанімався, розружав і наймав. То взагалі хлопець, отакий, ребят. От за що я і прийшла, за що я і воюю за пацана, чесно. А душі такий ребенок золотий, та ви що? Хлопець дуже, оце втягнули друзі. Правоохоронці провели обшуки одразу на декількох об'єктах. Цифри знайденого нелегального алкоголю вражають. Виявили та вилучили понад 1500 тонн етилового спирту, понад 1000 акцизних марок. Працівниками поліції також було вилучено 36 літрів вже готової контрафактної продукції, більш ніж 250 пляшок підготовленої продукції. Зловмисники не вперше підроблюють акцизні марки на алкоголь. Тепер їм загрожує від 5 до 10 років в'язниці та конфіскації майна. Олександр Карамушка, Олег Нікітін, Перший міський.